Деякі депутати були виявлені. Я зараз не можу точно сказати, які це були депутати, але Кобець Людмила точно та Голобородько. Ми їх попереджали. Кукса Юрій Дмитрович, секретар ради, кожної сесії перед декларуванням зазначав, що потрібно здати декларацію. Дзвонили їм особисто. Ну, люди, депутати діють так, як вони заважають потрібно. Я не пам'ятаю. Оцю дану я не пам'ятаю. Усі заяви були через наш юридичний відділ проработані, але я буваю у відпустці, буваю у командировках, тому, мабуть, десь я про це чув, але мог пропустити це питання.